Найкращий захист – напад. У команді Дональда Трампа, якому загрожує імпічмент, звинуватили Україну у втручанні в американські вибори. Про що саме йдеться і як загрожують ці заяви відносинам Києва і Вашингтона? Подробиці скандалу дізнавався Дмитро Анапченко. Всі звинувачення в одній доповіді. Комітети з розвідки Палати представників, де вже котрий тиждень допитують свідків в українській справі, вирішив зібрати всі утримані докази проти президента, об'єднавши в одному документі. Оголосили, найближчими днями з багатогодинних свідчень чиновників і дипломатів виберуть найгучніше і найрезонансніше. І передадуть у Конгресовий юридичний комітет, де й готуватимуть чернетку резолюції про імпічмент. Затримка виключно через свята. Післязавтра День подяки, так що відразу після повернення конгресменів з канікул країну чекає нова сенсація. І найближчим часом точно очікується ще одна, адже суд округу Колумбія зобов'язав Пентагон опублікувати всі папери щодо затримки військової допомоги Україні. Рішення Феміди несподівано жорстке, там йдеться, оскільки це питання має величезну суспільну значущість, то до 12 грудня американське військове відомство має оприлюднити щонайменше 100 сторінок, а до 20 грудня і решту. Із внутрішнього листування стане зрозуміло, хто і чому гальмував виділення грошей, а хто навпаки його відстоював. Водночас соратники Трампа з республіканської партії теж почали згадувати Україну для захисту президента. Є загальна думка всіх розвідувальних структур. Росія втручалася в наші вибори 2016 року. Але правда також, і це незаперечно, що були українці, які теж втручалися у ці ж вибори. Про це конгресмен заявив в інтерв'ю CNN. Зельдін запевняє, мовляв, українські офіційні особи намагалися перешкодити кампанії Трампа. І навіть прізвища, начебто причетних, називає, зокрема, колишнього посла України в США. Це могло би здатися випадковістю, але того ж дня сенатор-республіканець Джон Кеннеді в інтерв'ю Fox News припустив, що злам серверів Демократичної партії міг теж здійснюватися з України. Вся наша розвідка вважає, що це була Росія. Правильно, але це також могла бути і Україна. А що цікаво, сьогодні, буквально кілька годин тому, сенатор Кеннеді забрав свої слова назад. Сказав пресі, що він просто неправильно зрозумів питання щодо України. Втім, ті заяви однопартійців Трампа і самого президента показують небезпечну тенденцію. В команді президента можуть розіграти українську карту. І для того, щоб змістити фокус суспільної уваги, і для того, щоб показати тим, хто підтримує Дональда Трампа. Він не дарма дзвонив Зеленському, він не дарма просив про розслідування. Якщо Україна, начебто, в американські вибори втручалася. Сам президент натякає, можливі сенсації, якраз у зв'язку із дослідженням сервера демократів, який ФБР, виявляється, навіть не оглядало, і який, як сказав сам Трамп, передали компанії, що належить багатому українцю. Звідки у справі про імпічмент та ж Фіона Хіл запевняють, ніякого втручання з Києва і бути не могло, це пропаганда. Але скоординованість заяв республіканців дає підстави зрозуміти, що у Вашингтоні обережно готують громадську думку для того, щоб змінити інформаційний порядок денний і перевести увагу зі звинувачень стосовно президента. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».